На зв'язку з нами Тарас Безпалий, адвокат Юлії Кузьменко. Пане Тарасе, вітаємо вас в етері четвертого. Доброго ранку і доброго здоров'я зичимо. Доброго ранку. Передусім дякую, що знайшли час для спілкування. Хотілося б почути ваші коментарі, ваші думки стосовно тієї інформації, яку повідомили наші колеги з журналістської агенції «Слідство.Інфо» з посиланням на власні джерела. Кажуть, що передадуть вже зібрані матеріали в прокуратуру і незабаром поліція завершить розслідування. І, до речі, пишуть колеги, що слідчі отримали накази згори, хоча нібито вони самі вважають, що за останні кілька місяців власне ось ті докази, які були зібрані, вони не є переконливими. Поясніть, будь ласка, і розтлумачте, що станом на сьогодні відбувається і що стало каталізатором ось цих змін. Будь ласка. Підтверджую інформацію. Так само дійшла до мене інформація про те, що будуть зараз намагатися справу за будь-яких обставин закинути до суду. При цьому, що стосується прокурора Зузика, про якого казав мій колега Леонід Маслов, дійсно повідомили про те, що сьогодні на судовому засіданні його не буде, проте він залишається прокурором в цій справі. Хто далі буде підтримувати державне обвинувачення, якого ми побачимо з вами на судах, ну, це буде видно. Що стосується доказів, алібі і так далі, ну, у нас ніхто не відміняв статтю 62 Конституції України, де зазначено про те, що будь-які сумніви тлумачаться на користь обвинуваченого, і ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість. Тобто, фактично, Конституція покладає на органи досудового розслідування обов'язок доводити вину особи. Станом на сьогоднішній день доказів будь-яких, що Антоненко, Дугар і Кузьменко вчинили інкримінований злочин, реально цих доказів немає. Про це так само каже і змінене повідомлення про підозру, яку була вручена вчора. Про що там дійсно зазначається? Ну, по-перше, дійсно у нас прибирали оцю історію про велич арійської раси. Тепер не встановлені мотиви невстановлених осіб в невстановленому місці з метою проведення невстановлених акцій протесту з невстановленою метою акцій протесту. Тобто це те, що ми зараз бачимо. Дійсно, якщо раніше вказували про те, що є Антоненко організатор, наразі він просто співвиконавець. Що стосується моєї підзахисної Юлії Кузьменко, то раніше була версія про те, що вона закладала вибухівку, а потім її підірвала і показувала на брифінгу фото дівчини, яка ходила і начебто підривала цю вибухівку. Наразі слідчі вже розібралися і встановили, що все ж таки Кузьменко тільки підкладала, а вибухівку нажимала, натискала на гачок безпосередньо якась інша жінка. Тобто, ну, сказати, що справа розвалюється, вона не розвалюється, її просто вже немає. Вони фактично намагаються за будь-яку ціну закинути її в суд. Для чого? Для того, щоб або зменшити свою відповідальність, або виконати ті обіцянки. Тому що ми з вами розуміємо, що коли пан президент приходив на брифінг, мабуть, йому доповіли про те, що доказів у справі достатньо. Пройшло 5,5 місяців, і де ж ці всі докази, про які нам казали? Ви пригадайте, будь ласка, цей брифінг, де зазначалось про те, що це лише частина доказів, і там є ще дуже-дуже велика частина інших доказів, які ми вам пізніше покажемо. Ну, 5,5 місяців, дуже великий резонанс по цій справі. Всім цікаво, де ж ці докази. Журналісти хочуть побачити, суспільство хоче побачити. Ті самі підозрювані і їх захист, адвокати, хочуть побачити ці докази. Ми їх не бачимо. Ну, приблизно так. Так, дивіться, така цікава ситуація, пане Тарасе, стосовно висловлювання Володимира Зеленського вчора, так, стосовно справи Шеремета. Він зазначив, що відповідальність в будь-якому випадку буде. Так, і, ну, фактично, ось можна припустити, що особисто, так, назвав відповідального Арсена Авакова під час цієї прес-конференції. Якщо, власне, ось змоделювати ситуацію, буде відповідний вирок суду і виявиться, що Кузьменко, Антоненко, так, і Яна Дугар, вони не причетні, вони не винні. Ось цікаво, а що ж буде далі? На вашу думку, чи буде наставати відповідальність вже інших осіб? І якою буде позиція якраз таки захисту? Ну, от особисто вас, як адвоката Юлії Кузьменко.
питання щодо того, чи далі порушувати кримінальне провадження, чи домагатися будь-якої відповідальності, це, мабуть, все ж таки питання не до мене, а безпосередньо до Кузьменка, Антоненко і Дугові. Тому що це їх життя, а ми лише здійснюємо захист як адвокати. Ну, це буде правильна позиція, думаю, що це питання краще їм адресувати. Ну, а якщо в такому випадку, якщо вони вирішать так далі відстоювати, ну, власне, свою позицію, своє право? А якщо вони вирішать, так, це буде, ми це будемо робити. Проте варто пригадати дещо історичні моменти деякі, да? Наприклад, справу Юлії Тимошенко, справу Юрія Віталійовича Луценко. Наразі я не чув, я думаю, так само і ви не чули історії про те, що хтось поніс за це реальну відповідальність у вигляді кримінальної відповідальності за завідомо, за притягнення завідомо невинуватого до відповідальності кримінальної. Тому казати про те, чи є верховенство права, чи є верховенство телефонного права, ну, мабуть, наразі у нас лише телефонне право більше працює, ніж реальне право. Можете, будь ласка, ще поточнити щодо судових засідань, коли вони мають відбуватися, адже, наскільки ми розуміємо, що під час карантинних обмежень було поставлено на паузу, так, ці процеси? Під час карантинних обмежень відбулось декілька судових засідань. Це засідання по продовженню тримання під вартою Юлії Кузьменко, суддя Білоцерківець, Печерський райсуд, а також апеляційний суд міста Києва переглядав це продовження під головуванням судді Лашевича. Наразі сьогодні в Печерському суді о 12 годині дня буде розглядатися клопотання сторони захисту про зміну запобіжного заходу Юлії Кузьменко, а суддя Новак, Володимирська, 15, Печерський районний суд. Сподіваємось про те, що все ж таки ми достукуємося до суду і пояснимо, що відпала необхідність тримання під вартою, відсутні ці докази, які вказують на причетність Кузьменко до вчинення злочину, відсутні ризики того, що вона буде перешкоджати слідству або втече. І відповідно, ми зможемо змінити цей запобіжний захід з тримання під вартою на будь-який інший, будь-то домашній арешт, порука або будь-які інші. Дякую, Тарасе, за коментарі. Тарас Беспалий, адвокат Юлії Кузьменко, був з нами на зв'язку. Залишається небагато часу, втім, до ще однієї важливої теми. Отже, траншу бути. Україна та Міжнародний валютний фонд попередньо домовилися про нову програму співпраці. Про це йдеться на офіційному сайті.